сір, та таки підступний врубав вікна. Я знову з усіма немного пішов. Життя чи тести не забутній дріб, світи дивними аномаліями світ. Сюди пил міняв дітям на померлих зір, вибрати спеціал і пішов одним узком. А поки все в межах норми, і нічого волокла не бачок. Зараз я казати, що перешторму, на це перебається середини на зовні все на орбу. Випав так, який віддати я собі світ, що на сетю голови настільки вахтер речі незаконно. Заради повторені стіни фрактального лабіринту коридорів війську. Провісти не знає ні межні дорогі. Та своєї висоти так смахує на точку. Відповідники підмахую стачеві від ось. Хочу потрапити місце, то як і втратив доступ. Чому ти випав не розвітав не врос. Зараз в мене все в порядку, але це відносно. Ти був прекрасний парадокс. Ти визнає по себе не розносно, це буде повний хаос. Ніколи вже так знов не буде точно ніколи.